Регіна Тодоренко, яка зараз разом із сім'єю перебуває у Дубаї, поєднуючи відпочинок і роботу, взяла участь у зйомках. Позувати треба було у купальнику. Через 3 місяці після пологів телеведуча продемонструвала гарну форму. Кадр та відео з бекстейджу Регіна опублікувала в інстаграмі. Я хотіла розповісти про те, як страшно мені було погодитися на зйомку у купальнику після пологів, бачачи у дзеркалі обвислий живіт і в'ялі стегна. Виявилося, правильне харчування, грудне вигодовування, йога і стрес творять дива, зазначила Тодоренко. Пообіцявши найближчим часом написати, як саме харчувалася протягом останніх 3 місяців. Не забула Регіна подякувати й батькам за чудові гени.